Стосовно кримських татар. Отже, кримські татари повинні усвідомити так само, що вони нікому, окрім України, не потрібні. Європа за ці 2 дні, от я сьогодні слухав репортаж, прямий ефір, коли українська делегація поставила свої поправки до позавчорашнього рішення, і жодна поправка не пройшла. 50-60 голосів за, 120-125 проти. Отже, не тільки Україна, кримські татари і Крим залишилися сам на сам своєю бідою. Тому єднаємося українські з кримськими татарами, а кримські татари, я це говорю Джемілєву, я це говорив Чубарову, я це говорив членам вашого меджлісу і вашого Курултаю, що не гоже далі ігнорувати і ходити по іншим світам, ігнорувати мусульманський світ. Отже, має бути, треба наполягти, щоб Зеленський утворив посаду першого заступника міністра закордонних справ України, де буде призначений людина кримсько-татарської національності, того, кого обере ваші органи чи органи кримських татар, органи самоврядування. Це посада, яка виведе кримських татар, цей народ, як суб'єкта міжнародного права. Це перше. Друге. Всі посли України в мусульманських країнах мають бути кримські татари, єдиновірці. Це дуже важливо, особливо в мусульманському світу. І третє. Треба звернутися до мусульманського світу і сказати, що нас Європа, так звана християнська, кинула, Москва, так звана попівська, цього Гундяєва, над нами знущається, допоможіть.